Ми втрьох тут. Ми не можемо не в убіжище піти, тому що вони не ходять. А я їх не покину. Катерина Данилівна мешкає на Південному ГЗК разом із чоловіком Анатолієм Івановичем, який практично не ходить, та донькою Людмилою Анатоліївною, яка має інвалідність дитинства. Ніколи навіть не думала, що на схилі років в Україні буде справжня війна. В ці скрутні часи рада будь-якій допомозі від небайдужих людей. Гуманітарній посилці з Іспанії у вигляді продуктів тривалого зберігання неабияк зраділа, адже світ не без добрих людей. Дякую. Допомога, звісно. І... Як кажуть, у питанні і морально підтримують їм велике спасибо. Ми, звісно, надіємося на все хороше. Приділяють увагу, як кажуть, всі наші защитники, всім спасибо. Сьогодні цінний гуманітарний вантаж від іспанського народу до українського надійшов і до інших адресатів. Серед них і Ольга Васильівна. Жінка доглядає за своїм літнім батьком Василем Олексійовичем, учасником бойових дій Другої світової війни. Чоловіку цьогоріч буде 97. Посилці з Іспанії зраділа, адже там є крупи і м'ясні страви тривалого зберігання, і засоби особистої гігієни, а також консервовані фрукти. Все, чого або дуже мало і дорого коштує в магазинах, або й зовсім немає. Вот это первый раз такой. Из Испании, и мне как бы так неожиданно, и это приятная неожиданность, что так получилось. Я очень рада, что люди там тоже не безразличны к нашим бедам. Это, конечно, очень важно, безусловно. И сама помощь, и один факт только того, что нас поддерживают. Всього в межах тільки житломасиву Південного ГЗК щоденно всю необхідну увагу та турботу від працівників місцевого терцентру соцобслуговування отримують 250-300 літніх людей. Зараз дуже складне час, у всіх дуже велике нервне напруження, і більше всього страждають люди, які одинокі, які знаходяться в пределах квартири, які не можуть вийти, яким нікому допомогти. Вот, наша служба на сьогоднішній день стабільна, кожен день, ежедневно, без всяких перебоїв, ходить по домам. И делает все необходимое, снабжает продуктами, кормит, готовит, доставляет. И по возможности стараемся обеспечить всех всем самым необходимым. Окрім літніх мешканців, частину гуманітарного вантажу також отримують малозабезпечені родини, особи з інвалідністю тощо. Тобто всі ті мешканці, які є соціально незахищені. В часи російської агресії проти України ці люди ще більше потребують підтримки від місцевої влади. Сьогодні для всього українського народу найтяжчі часи, і ми вдячні народу Іспанії за те, що маємо таку велику підтримку. Дякувати Богу і Збройним силам України сьогодні на території міста Кривий Ріг не ведеться активних бойових дій, але ми розуміємо, наскільки вразливі верстви населення нашого міста. Тому ми вдячні за гуманітарну допомогу іспанцям. Подібні гуманітарні вантажі, які доставляють в Кривий Ріг із західних регіонів України та з близького та дальнього зарубіжжя, і в подальшому будуть розподіляти в першу чергу між тими, хто має в цьому без перебільшення гостру нагальну потребу. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.